Самое великое щастя – то увидіти світ, узнати, як живуть другі народи. Уже не в перший раз хорватський меценат Ладо Провчий приймає у себе артистів Закарпатського академічного заслуженого народного хору. Як сприймали наше іскусство у Хорватії, розкаже нинішня програма. Цього року основа програми складалася із духовних творів як закарпатських композиторів, так і композиторів світа. Нам упала велика честь виступати перед президентом Хорватії Іво Йосиповичем. Як зазначив посол України в Республіці Хорватія Олександр Левченко, це перший раз президент приймав у себе в резиденції художній колектив.
Президент Республіки Хорватії Іво Йосипович має музичне образування, сам пише музику, та його зачарували наші русинські народні співанки і духовні твори в ісполненні артистів і солістів Закарпатського академічного народного хору. Бо він, попри свою зайнятість, захоплено слухав наші співанки не 20 відведених нам минут, а 50. Окрім того, його інтересувала історія нашого колективу, і він охоче розпозірував недавно удану книжку «Закарпатський академічний народний хор» художнього керівника і головного диригента хору Наталії Пітій-Потапчук. Щасливі і запам'ятаємо на все життя прийом такий прекрасний, який ви зробили для нас. Це для нас дуже висока честь. Danas sam imao zadovoljstvo biti pozvan u predsjednički ured ili predsjedničke dvore i nazočiti jednom. Мав велике задоволення бути присутнім на концерті у резиденції президента Закарпатського академічного народного хору, у ісполненні якого послухав ліпші образки народної і духовної музики. Zaslužnog državnog akademskog zbora iz zapadne Ukrajine. Meni, bivšem veleposlaniku Republike Hrvatske u Ukrajini, bila je čast i zadovoljstvo biti. У часи, коли я був послом Хорватії в Україні, я мав можливість чути виступи многих колективів, а й бо нинішній високопрофесійний виступ Закарпатського хору у резиденції президента сприятиме добрій волі добросусідства. Čime se odašilje poruka dobre volje, suradnje, prijateljstva između dvaju naroda i između dviju država. Kulturna suradnja je ono što nas zbližava. Культурна сполуєдність – це то, що нас зближує, указує на спорудненість наших народів на етнографічній основі. Temeljene
na etnografskim elementima koje svakako imaju i povijesnu dimenziju. Ja znadem da su Ukrajinci svjesni. Знав уже українці і хорвати то єднослов'янської плем'я, і ця спорудненість учувалася ще в середні віки та часи у 19 віці, коли формувалася національна A самосвідомість. isto tako i u doba rađanja nacionalne ideje, nacionalne misli. Про цю спорудненість треба тямити і в нинішній To час. se u Hrvatskoj nedovoljno znade i o tome treba ponovno i opet govoriti. Мали ми також честь бути прийняті послом України в Хорватській Республіці. Те, що я почув декілька пісень українських, навіть одну хорватську, які хор співав перед президентом Республіки Хорватії Іво Йосиповичем, справді на мене справили дуже гарне враження. І хоча я розумію, що це не весь, далеко не весь хор до президентського палацу, не так багато людей може увійти, але цей камерний склад, справжні професіонали, люди, які несуть високо прапор української культури, культуру української музики, українських співів. І я думаю, сам президент, який має музичну професійну освіту і сам написав досить багато творів як композитор, хоча він юрист, був колишній депутат, професор права, кримінального права, він оцінив. І я думаю, це дуже важливо, що не так часто буває, що якийсь іноземний хор, я, чесно кажучи, ні разу не бачив, не чув, щоб хтось із іноземних хорів у президентському палаці отак виступав. І це дуже добре, це ставлення, по-перше, і до самого хору, до його організаторів, до хто запросив, але й друге, це ставлення також до української держави, шановливе, дружнє ставлення двох братніх слов'янських народів, які є українці і хорватів, яких поєднує тисячолітня історія зв'язків, власне кажучи, від початку приходу слов'ян на ці території, а саме прихід слов'ян пов'язується із територією України, саме з території України вони все-таки прийшли сюди. І ця поєднаність культури, мови і історії, я думаю, грає дуже високу роль в наших контактах. Moram kazati da sam izuzetno zadovoljan. Я хочу оповісти, що дуже задоволений прийомом президента Хорватії, бо ця ідея уникла ще у прошлому році під час концертів цього інтересного колективу у Вароші Rijeka. Ja vjerujem da ovo neće biti naš. Повім чесно, що цей колектив вартий виступати у многих городах Хорватії. Tu nekoliko naših gradova u Varaždinu, u Virovitici, u drugim mjestima ili na Jadranu. Айбо я дуже хотів, аби послухав ваш виступ, Nije президент. slučajnost da se sretnemo, jer moje veze sa Ukrajinom potiču još iz Drugoga svjetskog rata. Співанки в ісполненні хори напоминають мені про мою родну мамку, котра медсестру у часи Другої світової війни лічила ранених українських солдат. Bolnici pod šatorima na Sremskome frontu. I evo, to je
na jedan način. У мене любов до українського народу вихована ще з дітства, бо мамка мені много розказувала про велику культуру українського народу. S mladim ljudima koja je unijela te priče meni i vrlo često me ispravljala u tome da mi kaže što su i kakvi su Ukrajinci. I to je jedna ponovno obaveza za mene. Мені дуже яло було вчути слова президента, що він не шкодує ні за одну минуту, що приділив всьому такому прекрасному колективу. І яся надію, що ця стріча буде великим началом узнання народів, як українського, так і хорватського. Građani upoznaju ovaj divni hor koji tako lijepo pjeva. Богу дякувати, цінують у світі наше іскусство, що дає нам сили професійно рости, удосконалюватися, і най усьому Бог подержить нам сохтаж.